На цьому тижні наша знімальна група побувала в приймальному відділенні та відділенні екстреної медичної допомоги КНП «Славутицька міська лікарня». Робота кипить, але вже на фінальній стадії. В деяких приміщеннях вже навіть помити підлоги. А частина відділення вже закрита на ключ і готова до здачі. Готово процентів 70-80. Все движеться к завершенню. Предостаточно фінансування і якщо все буде в порядку, то в кінці октября, наверное, вже буде двигатися до завершення. Ми звернули увагу, що навіть є спеціальні приміщення для заарештованих поліцією людей, яким потрібна медична допомога, але вони знаходяться під слідством. І таке є, ну, на всякий случай життя, як би. Є якісь проблеми, складності, коли чогось не достає, або десь щось не підходить? Проблемы есть всегда. Мелкие проблемы пытаемся устранить своими силами, либо с эксплуатацией. Вот. Одна из таких проблем – это красим стены, а крыша течет. То есть надо уделить это внимание, может быть, что-то можно с этим сделать. И крыша течет сверху и дотекает вода до вас? Нет, это пристройка первого этажа в приемном отделении, да. То есть там объем работы небольшой, но надо его обязательно сделать, потому что сделать ремонт и сделать крышу. А ось це несподіванка. Тут ми можемо повторити проблеми з дахом другої школи. Але щоб їх уникнути, потрібно виділити з бюджету гроші і провести терміновий ремонт. Ні, це не в проєкті, але це треба зробити. І це наслідок того, що тут не було ремонту років 20. У фіналі нас провели по вже готовим приміщенням, де вже стоять і сантехніка, і обладнані кімнати для хворих з особливими потребами. Багато роботи вже зроблено, як я сказав, вже все йде до завершення. Тому все робиться якісно, як для себе, все буде класно. Це дуже важливо. Коли будівник говорить, як для себе, це вже рівень того, що робиться на совість. На совість? Звісно. Ми тільки так працюємо. Фінал ремонту вже близький. Залишається сподіватися, що персонал лікарні вдасться зберегти. І саме в це приймальне відділення будуть надходити хворі славутичани. І їх будуть зустрічати люди в білих халатах і нададуть кваліфіковану допомогу.